Пасічник Антон Шостак розповідає, саме починають викачувати перший цьогорічний квітковий мед. На цій пасіці, каже, має в середньому 50 кілограмів з одного вулика. Весна дійсно була важка, але рік цей показує, що от розпитував пасічників і майже всіх дуже позитивні результати. А от гречаного меду в пасічників Хмельниччини буде небагато, каже Антон. Не буде, бо її недостатньо посіяли. Її посіяли кусочками по 40 гектарів, десь тільки в одному місці я чув, що 200, але пасічників багато, і коли з'їжджається на тих 40 гектарів там 300 сімей, то це тільки для бджіл. Щоб бджоли могли збирати полок поблизу, бджолярі кочують зі своїми пасіками туди, де цвітуть медоноси. Це, каже Антон, соняшникові, ріпакові, гречані поля та ліси, і лісосмуги, де цвіте липа чи акація. За його словами, в воєнний час на Хмельниччині не потрібно ніяких спеціальних довідок на кочівлю, лише дозвіл з місцевих рад на переміщення пасіки і довідку з ветлікарні про стан пасіки. Якщо перевозиться пасіка в комендантську годину, при зупинці поліцією чи на блокпостах, просто перевірять павільйон, там перевірять прицеп і автомобіль, перевірять документи, і якби можна приїжджати. А ще треба повідомити лісівників про кочову пасіку, каже директор Ярмолинецького лісгоспу Іван Кирилюк. Була певна заборона на рівні військової адміністрації, але зараз це вже знівельовано, знята ця заборона. Ми маємо потроєною енергією працювати, значить, на себе, на державу і на тих хлопців, які сьогодні на нулю, на передку. Через війну та тимчасову окупацію, розповідає хмельницький пасічник Олексій Горелік, бджолярі на сході і півдні України не мають змоги працювати, як і заводи з виробництва ремененту. Тому, каже, на своєму підприємстві Хмельницькому вирішили виготовляти вощину. Раніше, розповідає, її для пасічників України виробляли на підприємстві Боярки на Київщині. А на Харківському заводі пасічники України замовляли бджолоремонент. Олексій Горелік показує медогонку, яку 24 лютого везе з Харкова в Хмельницький. На ній показує дірки від ворожих куль. У перший день повномасштабної війни машину обстріляли. Діри поприбивані. Можете собі представити, що залишилося з того заводу. На складі підприємства перший цьогорічний квітковий мед. Його не так багато, як попередніми роками, розповідає Олексій Горелік. Зате меду з акації, каже, буде вдосталь. Весною практично не було тепла, тому ранній взяток дуже невеликий. Але якщо взяти береги нашого Дністра, де акація, то там на сьогоднішній день люди вже взяли по 15 до 20 кілограм хорошого акаційного меду. За його словами, меду, виробленого на заході України, вистачить і для експорту. На Хмельниччині одне тільки підприємство на Ізяславщині продавало продукцію за кордон. Щоб його експортувати, треба мати спеціальне обладнання. Должна бути квота на вивоз. Сьогодні згодні оптом приймати від наших пасічників мед по 65-70 гривень за кілограм, якщо він екологічно чистий. Та собівартість меду цього року, каже, набагато більша. Збільшили ціни на горюче, яке на сьогоднішній день з Харкова приїхати сюди, це якщо раніше воно обходилося 3-4 тисячі, то зараз обходиться в 12-13 тисяч. А для внутрішніх потреб країни, каже Олексій Горелік, меду і продуктів з нього цього року вистачить. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.